Защита экс-президента Виктора Януковича планирует подать ходатайство о допросе президента Петра Порошенко, секретаря СНБО Александра Турчинова и экс-премьера Арсения Яценюка. Об этом адвокаты беглого президента заявили во время рассмотрения дела против Януковича в Оболонском районном суде Киева. Генеральная прокуратура Украины обвиняет Виктора Януковича в государственной измене. Суд объявил перерыв в деле. Це клопотання буде подано трішечки пізніше. Це майже вся верхівка керівників даної держави, які приймали участь в подіях лютого 2014 року, і по яких є дуже велика кількість питань як у захисту, так і безпосередньо у Віктора Януковича. Це Турчинов, це Порошенко, це Яценюк, Парубій та інші. Як прокурор, як зі сторони обвинувачення оцінюю таку багату кількість клопотань та скарг і заяв як затягування часу, тому що багато клопотань та скарг, які звучали від сторони захисту, не ґрунтуються на дійсності. Больше о происходящем знает наш корреспондент Виктор Пономарев, который находится на месте. Виктор, вы в эфире. Я знаходжуся біля Оболонського районного суду. Тут із 10-ї ранку тривало підготовче судове засідання у справі про державну зраду екс-президента Віктора Януковича. 30 хвилин тому суд оголосив перерву у зв'язку зі станом здоров'я адвоката, тому що він із 10-ї ранку читав клопотання і йому вже важко було говорити. Перерва оголошена до 16 червня, до 9 ранку. Адвокат сторони захисту Віталій Сердюк сказав, що сьогодні було розглянуто 3 томи і ще планують розглянути 4. Клопотання, які подавав сьогодні захист, на думку прокурора, це було винятково для того, щоб затягнути час, і ці клопотання не ґрунтувалися на дійсності. На цей момент це вся інформація. Більш детально у наступних випусках «Заману». Спасибо, Виктор. Это был наш корреспондент Виктор Пономарев из Оболонского районного суда Киева, где проходит рассмотрение дела против Виктора Януковича. СБУ